Сесія обласної ради нарешті відбулася. Увінчалася успіхом лише з третьої спроби. 11 питань порядку денного розглядали немало, небагато, то 3 години. Скороченню апарату ради дали хід. Не забули і про потреби військових. Не обійшлося, звичайно, і без уже традиційних суперечок і громадських активістів. Про перебіг сесії далі наша Оксана Святенко. Позачергова 26-та сесія обласної ради знов розпочалася із суперечок. На цей раз депутати не могли визначитись, як голосувати. Частина обранців виступила за голосування вручну. Мовляв, мають сумніви щодо справності системи Рада. Інші ж пропонували зареєструватись за одне і її перевірити. Дискусія тривала 15 хвилин. Давайте підтримуємо і сьогодні 11 питань бюджетів. Проголосуємо в ручному режимі. Це 10 хвилин займе часу. І подивитися до системи Ради вже після сесії комісійно-зовсім. Є комісія зафіксувати на слідуючій сесії, доповісти, провести інструктаж, як вона працює. Нарешті 89 депутатів зареєструвались вручну. Так само і голосували. Першим питанням порядку денного стало скорочення апарату обласної ради, ініційоване ще минулого разу групою депутатів. Спірному питанню дали хід. Обласна рада вирішила, перше, голові обласної ради у 3-тижневий термін підготувати пропозиції щодо структури та чисельності виконавчого апарату обласної ради та внести відповідний проект рішення на розгляд сесії обласної ради. Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову обласної ради. Чи не найбільшого резонансу у сесійній залі викликало виділення 650 тисяч гривень на потреби пенітенціарної служби. В дискусію втрутилися громадські активісти. Зачитали цілий перелік статей, які, на їхню думку, можна було б перепрофілювати на потреби армії. На програму з розвитку шахів в сумі 50 тисяч гривень. На ремонт приміщення, що знаходиться у власності спільної комунальної власності, на суму 417 тисяч гривень. Переглянути умови виділення коштів пенітенціарній службі, які пропонується виділити на безповоротну основу в сумі 650 тисяч, і оприлюднити плани освоєння коштів. Якщо ми говоримо про те, що ми знаходимося сьогодні ще на мирній території в тилу, ми повинні розуміти, що бюджет також повинен наповнюватися і повинна бути сплата податків для того, щоб можна було забезпечити потім реальне фінансування всіх тих заходів. З потугами далося депутатам і внесення змін до обласного бюджету на цей рік. Громадські активісти знову хотіли вставити свої 5 копійок з тими ж вимогами. Та на цей раз обранці їм слова не дали. Мовляв, ті, згідно регламенту, не мають права втручатись у перебіг сесії. За інформацією обласних економістів, на розгляді Верховної Ради вже є кошторис з мільйонами від Вінниччини, які запланували перенаправити на потреби військових. В ньому враховано зняття з місцевих бюджетів Вінницької області 22 мільйони додаткової дотації на зменшення фактичних диспропорцій. 16 мільйонів враховано зняття фінансування з облдержадміністрації. Враховано також 1 мільярд зняття з фонду регіонального розвитку, на який ми розраховували десь 40-50 мільйонів, що впаде на Вінницьку область. Тобто близько 100 мільйонів гривень одним законом з Вінницької області знято на забезпечення фронту. Крім того, з обласного бюджету обранці виділили 350 тисяч гривень на потреби військового госпіталю. Загалом депутати розглянули 11 питань, засідали майже 3 години. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».